Вітаємо, це проєкт. Ну що там у вас? Актуальні теми обговорюємо із колегами з різних регіонів України. Про нові укриття для закладів освіти поспілкуємося із журналісткою телерадіокомпанії «Віка» із Черкас Оленою Берестенко. Олено, вітаю, рада зустрічі. Рада бачити, рада чути. Дякую, Таню, що запросили до розмови. У Хмельницькій громаді у 2023-му планують збільшити кількість укриттів у загальноосвітніх та дошкільних закладах. Наразі взагалі не мають укриттів 10 закладів. У бюджеті вже передбачили кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації для них – це 10 мільйонів гривень. Укриття мають бути підземні, тож обов'язкові дослідження з геодезії. Після висновків проєктантів буде зрозуміло, які суми потрібні на будівництво і передбачатимуть подальші зміни у бюджеті громади. Про це нам повідомили у Департаменті освіти та науки. Олена, а у Черкасах теж планують зводити нові укриття у школах і садочках? Чи, можливо, уже всі заклади вашого міста мають укриття? Таня, відразу скажу, що цей процес ще триває. Станом на зараз дві третини черкаських шкіл мають повноцінні укриття, і відповідно діти мають можливість навчатися очно. Не всі школи, на жаль, підготувалися і не всі встигли до початку другого семестру цього навчального року зробити повноцінні сховища, тому діти або практикують змішану форму навчання, або все ж таки перебувають на дистанційній. І відразу додам, що 90% першачків цього року сіли за парти, тобто вони присутні в школі і поволі відмовляються від дистанційної форми. Також скажу, що схожа ситуація в регіонах, тому що, наприклад, в місті Ватутіне Черкаської області ось буквально напередодні, кількома днями раніше, відновили свій графік руху шкільні автобуси з різних населених пунктів, дітей доставляють за парти у Ватутіне, і вони відновили, ну скажімо так, повноцінний освітній процес. Тому маємо зараз таку ситуацію, і освітяни говорять про те, що процес обладнання цих сховищ, він наразі триває. Ну, додам також, що і впродовж першого семестру у Хмельницькій громаді теж тривали роботи з дообладнання укриттів. В окремих закладах, які отримали зауваження перед стартом нового навчального року, йдеться про один садочок та 8 шкіл, і ці зауваження вже усунули. Ми у своїх підписників на сторінці у Фейсбук запитали, чи потрібно виділяти більше коштів на переобладнання та будівництво нових укриттів у освітніх закладах громади, і отримали такі результати. Відповідь – так, практично одностайно підтримали 92% опитаних, ні, 7% і мені байдуже 1%. Як бачимо, дійсно, безпека освітнього процесу, особливо в умовах війни, в пріоритеті, тому такі, ну, дещо передбачувані, мабуть, результати. Олено, а яке опитування ви провели серед своїх підписників і які його результати? В телеграм-каналі ми поцікавились у батьків, яку форму навчання вони обрали для своєї дитини. Маємо такі відповіді. 70% – це все ж таки дистанційна форма, 11% – змішана, а решта – очно. Тобто бачимо, що переходять на очну форму, на змішану ту, про яку я говорила. Власне, це коли тиждень дитина перебуває за партою, а тиждень навчається з дому. Але станом на зараз все ж таки поки що переважає дистанційна форма. Будемо сподіватися, що дійсно процес будівництва і переобладнання укриттів у різних містах буде тривати, і все-таки більше дітей зможе виходити саме на очну форму навчання, але водночас віримо у ЗСУ і в те, що мирне небо над Україною буде вже в найближчій перспективі. Дякую, Олено, щиро за спілкування. Спасибі, рада була вас чути, дякую глядачам, які нас дивилися. Я також дякую нашим глядачам, це був проєкт «Ну що там у вас?». Доєднуйтесь до наступних ефірів.